Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. На Дніпропетровщині відновили роботу мобільні медичні команди «Діємо для здоров'я». Про це й будемо говорити сьогодні в ефірі. У гостях нашої студії регіональний координатор україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» у Дніпропетровській області Юрій Корягін. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Юрію, розкажіть, як зрозуміли ми, що до цього робота була призупинена. Чому? Що посприяло цьому? Ну, це чисто технічні питання, тому що певні виникли, я би навіть не сказав, проблеми, так би питання, бо тому що потрібно, нас працювала одна команда, ми створили з цього року дві команди, потрібно було для них закупити обладнання, це таке інше, медикаменти, і тому чисто технічні такі, така перерва була, яка потребувала підготовки до роботи двох команд, в тому числі і знайти медичний персонал. Це виявилось не така вже і проста проблема. Тобто оснащення не вистачало і рук, так? Не то, що не вистачало, просто в нас є певні знайти процедури закупівлі, тому це потребувало час. Пишіть, будь ласка, в чому заключається саме робота мобільних медичних команд, як це виглядає на практиці? На щастя, в нашій області збережена мережа первинної медико-санітарної допомоги. У нас вона дуже розвинена. У нас на сьогодні 66 центрів первинної медико-санітарної допомоги, 22 самостійних амбулаторії. Причому в цих центрах понад 400 амбулаторій і майже 300 фельдшерсько-акушерських пунктів. Тому це дуже розвинена мережа. І треба сказати, що і медичний персонал майже весь залишився на місцях. Якщо ми подивимося на комплектованість лікарями сімейними, то вона майже дорівнює там 80%, а середній медичний персонал, тобто медсестри, майже 90%. Це надбання, і ми цим пишаємось. І до цього ж в нас ще продовжує розвиватись мережа медичних закладів приватних, які теж надають первинну допомогу. А проєкт не має за ціль якусь конкуренцію з існуючою мережею. Ми розуміємо, що у нас ця мережа дуже потужна, вона працює, вона виконує своє завдання, а як завжди в любій справі є «але». Тобто, десь лікарі поїхали, десь вони в декретній відпустці, десь просто в відпустці, десь фельдшера немає, десь закритий фельдшерсько-акушерський пункт. Тобто, є якісь прогалини, які ми можемо закрити. Звичайно ж, не в усіх центрах може на сьогодні є можливість там доїхати своєчасно до своїх лікувальних закладів. Тому ми оці прогалини намагаємося закрити. Ми не конкуруємо ні в коєму разі не з існуючою мережею. В нашій команді сімейний лікар, в наших командах, у нас їх сьогодні дві, в наших командах медична сестра сімейна, в наших командах психолог. Ну, звичайно ж, водій за транспортом, який возить цю команду. Команда виїжджає за узгодженими місцями перебування, там, скажімо, або фельдшерсько-акушерська пункт, або центр первинної допомоги, або взагалі, якщо запрошує громада, це може бути клуб, ну, інші місця, де людям зручно, де вони можуть прийняти команду. І там ми проводимо прийом пацієнтів, консультуємо їх, надаємо їм необхідну діагностичну допомогу, лікувальну і так далі. Сам проєкт звучить «Діємо для здоров'я». От його основна ціль, мета, для чого да, він існує. Я хочу сказати, що проєкт має декілька напрямків роботи, і як виявилось з початком бойових дій, що це не основна наша була діяльність. Ми за мету таку собі діяльність взагалі-то не ставили. Але коли почалась війна, ми зрозуміли, що потрібно якось закривати ці прогалини. Багато людей залишили свої місця перебування, багато у нас сформувалося, в тому числі в нашій області, місць компактного проживання людей, які залишились без домівок і взагалі без цього, і без, в тому числі без медичної допомоги. І тому проєкт прийшов до висновку, що така потреба, така допомога буде дуже-дуже корисною для наших громадян. І тому от ми зробили трошки крок, можна сказати, в сторону від своїх основних проєктних завдань, але вони виявились дуже корисними і дуже доцільними. І ми почали працювати в цьому напрямку.
багато інших напрямків роботи. Це робота і шкільної компоненти, у нас є і формування політик, і таке інше. Робота в громадах, у нас 4 пілотні громади в нашій області, які здійснювали певні проекти для здоров'я своїх громадян. Ми їх в тому числі підтримували і продовжуємо з ними працювати. Які це але громади? Це Софіївська, це Васильківська, Боже, ти мій вив. Васильківська, Межиріцька, і я кажу, у нас четверта громада. Ну, може, з часом згадаєте, так, трошки пізніше. Майже, це 4 громади, тому ми працюємо, продовжуємо з ними працювати, вони здійснюють свої проекти, але от робота мобільних команд, це, так сказати, окрема тема, яка виникла саме з початком війни. А розкажіть, будь ласка, яка ситуація саме з медичною допомогою у віддалених населених пунктах регіону? Адже знаємо, що ваша команда їздить саме в ті точки, де дуже конче необхідна ваша допомога. Ну, я вже вам трохи розповів про це, що у нас... Основна проблематика, озвучте. Да, проблема в тому, що десь виникають такі ситуації, взагалі, скажімо, не працює сьогодні транспорт. Люди не завжди можуть добратися до лікувального закладу, які сьогодні існує. Скажімо, нема сьогодні там медичного працівника, по різних обставинах його немає. Тому ми згоджуємо це питання з керівниками в основному центру первинної медико-санітарної допомоги. Вони на сьогодні знають свої проблеми і якби закриваємо цю прогалину. Ну, не можна сказати, що у нас взагалі люди без медичної допомоги. Але є певні ситуації, які приводять до її, так сказати, порушення, нестабільності і таке інше. Тому от наша сама робота в цьому напрямку, вона дозволяє мінімізувати ці наслідки таких нарушень в наданні медичної допомоги. З чим, зокрема, звертаються до вас потенційні пацієнти, які захворювання зараз зустрічаються найчастіше? Ну, взагалі-то напрямок роботи проєкту «Діємо для здоров'я», це в фокусі нашому, це неінфекційні захворювання, це серцево-судинні, цукровий діабет, онкологічні захворювання. Як виявляється, на тих пацієнтів, які до нас звертаються, саме з цієї патології вона є, переважає серед звернень. Знову ж таки, гіпертонія, серцево-судинні захворювання, ішемічна хвороба серця, цукровий діабет. Багато людей звертається з болями в суглобах, там порушеннями опорно-рухового апарату, таке інше. Менше трошки стало інфекційних захворювань, хоча продовжуємо реєструвати в тому числі і захворювання на ковід. Тобто на сьогодні ця хвороба також не пішла. Багато різних ситуацій, але переважають, як і у всьому світі, так і у нас в області, серед громадян, це неінфекційні захворювання. Це переважна причина і захворюваності, і смертності в тому числі. От ви говорите про серцево-судинні, інфекційні захворювання та інші, а ви сказали, в команді у вас сімейний лікар і психолог. Так. Як далі ця допомога надається? Взагалі-то сьогодні, якщо ми подивимось на дані нашого Міністерства охорони здоров'я, вони дають такі дані, що у нас майже 70% нашого населення потребує психологічної допомоги. Реально не всі можуть звернутися, і в нас, вибачте, ще є така стигма, що якщо ти звернуєшся до спеціаліста, назва професії якого починається зі слов «психо», це вже, так сказати, певна насторога. Але зараз ми бачимо під час роботи нашої команди, що багато людей вже розуміють, що без такої допомоги можна в деяких випадках обійтись вже ним неможливо. Тому робота психолога, вона є дуже доречною. Десь звертається, у нас по різних командах різні дані, десь до 30-40%, а то і більше буває під час, десь не менше як 30% людей на кожному прийомі звертається до психолога. А інші звертаються до сімейного лікаря. Це універсальна така професія на сьогодні, яка дозволяє закривати майже всі потреби у медичній допомозі. Коли виникає питання, скажімо, у пацієнта є якась більш складна патологія, яка потребує консультації спеціаліста, сімейний лікар надає таку рекомендацію, і той же психолог надає рекомендацію звернутися, скажімо, до вже лікаря-спеціаліста, щоб отримати дійсно кваліфіковану медичну допомогу.
Це виглядає як направлення вже до лікаря? Так, якось? Так, виглядає як направлення. От ви зазначили про ваш напрямок основний – інфекційні захворювання. Неінфекційні. Ага, все, тоді зрозуміло. Якій кількості населення вам вдалося допомогти? Ну, на першій фазі проєкту це у нас було понад 1600 пацієнтів. Зараз вже з початку роботи в цьому році дві команди зробили, мабуть, ми вийшли на таку цифру, але ми тільки на початку. Я думаю, що на кінець травня в нас вже було десь 1600 обслуговано пацієнтів, і я думаю, що на сьогодні це ми там десь наближаємося до 2000. Угу. Ну, цифра динамічна, вона постійно міняється. Я скажу, на кожному прийомі десь від 20 і більше пацієнтів ми приймаємо. В тому числі і команди виїжджають, в тому числі на визови. Є люди, які маломобільні, які залишаються у ліжках, яким також потрібна допомога. Ми ні в коєму разі не відмовляємо, їдемо і надаємо допомогу вдома, в тому числі. До речі, люди якого віку здебільшого ваші пацієнти? В основному це люди, ну скажімо, от команда, яка в нас більш такої Криворізькому там регіоні працює, там вони фіксують понад 50 і старший вік людей, які звертаються, переважає. В нашому, тобто в Дніпровському регіоні, так ми умовно ділимо, від 40. І до 80 і далі. Зрозуміло, що ми не обмежуємо, тому от від 40, там, від 50 років. З якими викликами зустрічаєтесь у роботі, що, які складнощі, з чим виникають? Дороги, перш за все. Якість саме, так? Якість, так. Угу. Не завжди можна доїхати, бо були такі, що майже виштовхували автомобіль з Баганюці. Ну, це майже головний виклик. Все інше ми вирішуємо в межах проєкту. Тобто, забезпечені всіми витратними матеріалами, забезпечені пальним. Тобто, проєкт в цьому напрямку працює стабільно. Тобто, тут питань нема. Ну, ще один такий невеличкий виклик – це те, що от десь на останніх, може так, в прийомах було, що не всі люди можуть добратися до місця роботи команди, тому приходиться їх підвозити. Ну, часто на допомогу приходять місцеві жителі, вони допомагають друг другу. Тому на нас це менше навантаження, тому що менше їздить наш автотранспорт. Ну, ми в тому числі, знову ж таки, кажу, не відмовляємо нікому, якщо потрібно, їдемо додому і там надаємо медичну допомогу. Автівка мобільної медичної команди обладнана всім необхідним для автівка, надання звичайно. Чи звичайно? Там нічого немає. А от обладнання у спеціалістів, у сімейного лікаря, воно все те, що має в своєму арсеналі, все те, що необхідно для надання медичної допомоги, яка регламентована наказами Міністерства охорони здоров'я щодо надання первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це електрокардіограма, це аналізи крові на холестерин, на глюкозу, кози крові і таке інше. Тобто всі дослідження, спірограми можемо провести, у нас є необхідне обладнання, виміряти температуру, в тому числі, там, скажімо, талію пацієнту, зріст, вагу, це також у нас є обладнання, все ми це можемо зробити. В тому числі в центрі уваги нашої мобільної команди це виявлені фактори ризику у хворих на неінфекційні захворювання, тому що вони спричиняють розвиток таких хвороб і часто пацієнти починають з того, що дайте медикаменти, а на фактори ризику, які спричиняють розвиток хвороби, вони не звертають. Ну, скажімо, куріння, там, зайва вага, таке інше. Цього ми виявляємо і, ну, звичайно ж, намагаємося хоча б звернути увагу пацієнта на те, що така проблема є. Ну, як розуміємо, вся медична допомога вам і вашими фахівцями надається безкоштовно. Де берете кошти на фінансуєтесь, ким, чим? Цей проєкт фінансується за кошти Швейцарської конфедерації, здійснюється в рамках, все фінансування здійснюється згідно законодавства України в рамках проєкту, тобто все проводиться відповідно до законодавства, закупляється необхідне обладнання, медикаменти і таке інше. Тобто ми забезпечені всім цим повністю. Пацієнти у нас ніяких платежів не проводяться, вся медична допомога дається їм безкоштовно.
Пане Юрію, ви зазначили, що один із фахівців, який основний напрямок роботи – це психолог у вас є. Чи багато зараз дійсно пацієнтів мають психологічні проблеми? Наскільки гостро ця ситуація складається зараз, якщо порівнювати з попередніми роками? Ну, зараз вона може трошки зменшилася, але я це кажу тільки, так сказати, на мій розсуд, тому що для цього потрібне, звичайно ж, дослідження. Ну, все одно, потреба дуже велика, і я вважаю, що якби оця стигма, про яку ми з вами на початку говорили, що у людей є традиція, що вони бояться цього слова «психо», і зверталися себе набагато більше. Ну, ми бачимо, що і так потреба дуже-дуже є велика. Люди постійно перебувають в стані стресу, тривоги, таке інше, порушення сну. А це один із самих суттєвих факторів ризику для розвитку особливо серцево-судинних захворювань. Я не скажу, що інші захворювання не є наслідком такого стану, але особливо серцево-судинні. У нас в межах проєкту проводилися дослідження щодо факторів ризику серед жителів, в тому числі Дніпропетровської області. І переважна, так сказати, більшість тих людей, які були опитані, вони сказали, що основним фактором ризику для розвитку захворювань, які і в них є, і можуть розвинутися, це саме стрес і інші пов'язані з ним ситуації. Тобто... Не куріння. На жаль, на ці фактори ризику менше звертають увагу. Куріння, там, нездорове харчування, а перше, на що вказують ці більшість опитаних, вибачте, це стресова ситуація. А коли це дослідження проводилось? Ну, проводилось і в минулому році, і на початку цього року. Там є певна відміна від досліджень, але тенденція така є, збереглася, що в минулому опитуванні, що в цьому році. Тобто люди усвідомлюють, що це може призводити безумовно, до тих чи інших наслідків і потрібна психологічна першочерга. При тому, що і якщо хвороба розвинулась, вона також потребує психологічної допомоги, тому що не всі люди в змозі упоратися з тими проблемами, які виникають під час розвитку хвороби. Тому з боку ще і той ситуації, якою ви сьогодні опинилася вся країна, і з розвитку хвороби, ця допомога дуже-дуже актуальна. І вважаємо, що вона найближчим часом, особливо після нашої перемоги, майже буде, як не на перших місцях. Так. Своєчасна допомога медиків, зазвичай, звісно, рятує життя пацієнтам. Наведіть, будь ласка, приклади, з якими випадками ви стикались на Дніпропетровщині. Бо я так розумію, ваші медики працюють не лише на Дніпропетровському регіоні, так? Ні, наша команда працює тільки на не тільки на територіях нашої області. Межі проєкти просто в інших областях така ж ситуація, вони працюють. Ну, які ситуації? Ну, доволі часто інфаркти, перединсультні стани. Це такі ситуації, які найбільше визивають занепокоєння у спеціалістів. Ну, при цьому, що є під руками, намагаємось надати допомогу, але в даних ситуаціях це тільки спеціалізована допомога, тобто виклик швидкої допомоги, яка вже направляє пацієнтів до тих центрів, де дійсно може надати кваліфіковану медичну допомогу. Тобто це вже не компетенція сімейного лікаря, це вже спеціалістів більш високих рівнів надання медичної допомоги. Більш серйозно, так. А як люди та громади можуть звернутися до ваших медиків за допомогою? В нас, нами, так би мовити, керує Департамент охорони здоров'я нашої обласної військової адміністрації, бо не тільки наш проєкт працює на території області, таких проєктів, якщо не помиляюсь, сьогодні вже від 6 проєктів працює. Тому департамент розподіляє територію, щоб ми, так сказати, не заважали один одному і більш-менш рівномірно надавали таку допомогу. Думаю, що будемо, так сказати, співпрацювати, щоб у нас не виникало, так сказати, ми не перетинали другу дорогу і могли, так сказати, кваліфіковано. В команді майже всі працюють по одному стандарту, тобто ці стандарти розробила Всесвітня організація охорони здоров'я, тому якби у нас конкуренції такої немає, і ми співпрацюємо, можна сказати, навіть в цьому напрямку.
Пане Юрію, саме зараз десь ми чекали на ефір, так і сімейного лікаря, і психолога, вони зараз виконують свій обов'язок. Так. Де саме, в якій частині області? Ну, сьогодні одна команда працює біля Кривого Рогу, я сьогодні там або Широківський район, якщо я не помиляюся, а інша команда працює в Синельниковському районі. Ну, якщо ми старий поділ в області візьмемо, то Синельниковський і Широківський район. Це перенаправило охорону здоров'я, так? Не громади до вас звернулись, не Ні, люди? Ми вирішуємо питання таким чином, що може звернутися громада, ми контактуємо з керівниками центру первинної медико-санітарної допомоги. І таким шляхом. Тобто для нас, вибачте, байдуже, хто для нас звернеться. Або була необхідність надання медичної допомоги. Головне, щоб це був об'єм, тобто щоб було кому надавати, щоб ми їхали не на один-два там випадки якісь, а так, щоб це було принаймні 20, там, а то і більше, так, щоб розуміло. Було кому надавати допомогу. Можна мені телефонувати, на центр первинної допомоги, вони до нас звернуться, проблем з цим немає. Зрозуміло, дякую велике. Нагадую, ми сьогодні говорили про те, як на Дніпропетровщині відновили роботу мобільні медичні команди «Діємо для здоров'я». Гостем нашої студії був регіональний координатор україно-швейцарського проєкту «Діємо для здоров'я» у Дніпропетровській області Юрій Корягін. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».